Микола і Галина Гондарчуки розповідають, мають власне господарство. Приїхали сьогодні на ярмарок, аби придбати кролів та подивитися корм. Вартість породистих кролів на ярмарку складає до 1200 гривень за одного. Тут дуже нам сподобалися кролики. Якісна і порода хороша. Я думаю, що ми в нього візьмемо як мінімум самчика і самочку. Це строкачі. От, хороша порода, м'ясна. Ну, і шкірка досить таки цікава. Кролі, кури, качки, голуби, гуси. На Хмельницькому ярмарку вибір свійських тварин різноманітний, розповідає продавець Артур Нікітін. Говорить, люди в основному на ринок приїздять, аби придбати тварину одразу. Просто подивитись на живність приходить мало. Після карантину це перший базар. Чекали людей більше побачити. Прийшли не надто багато людей, але хто хотів купити, той прийшов. Я от сьогодні вже продав 5 кролів. Чекаємо клієнтів. Алла Істоміна приїхала на ринок із Меджибожа. Жінка розповідає, там має власне господарство, займається крильництвом і постійно відвідує цей ярмарок. Вперше за карантин відбувся ринок, базар відкрився. Я приїхала здати кролячі шкіри, подивитися, хто тут що з чим приїхав, побачити своїх старих знайомих, поспілкуватися, подивитися, в якому стані тваринки. Загодівельник з Тернополя Андрій Горбатюк каже, у них в місті подібний ринок відновив роботу раніше, ніж Хмельницький. Вже 2 тижні вже як є, а у вас тільки перший раз. Я сподіваюся, що на слідуючий місяць буде більше. Організатор торгів Микола Кравчук говорить, сьогодні дуже мало з'їхали з продавців, переважно усі з Хмельниччини. Тут по машинах приблизно 50, 60, 70 автомобілів, такий от як обично було до карантину. А сьогодні? По-моєму, 35 автомобілів. Всі люди в основному з нашої області, тому що крім карантин, всі хмельничани. Мали приїхати з Вінниці, хотіли. Сказали, ні, в нас карантин, до нас сьогодні тільки приїжджають місцеві всі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.